Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ 7. Соля відкрила очі. Кілька секунд вона просто лежала і розглядала стелю. Потім піднесла руку вгору, намагаючись усвідомити, що обручки на пальці більше немає. Як я могла погодитися на цю авантюру? Дивувалася дівчина. Вона потягнулася до телефону і зойкнула. 5 хвилин на 11. Даня! Соломія зіскочила з ліжка, натягнула халат і підбігла до вхідних дверей. Дівчина відчинила їх і заклякла. На порозі стояв Данило з пишним букетом червоних півоній. Свіженький і сяючий, неначе вони не танцювали всю ніч під зірками і не пили шампанське до 3 годин ранку. «Привіт! Вибач, я проспала нашу зустріч». Вона винувато поглянула на нього. «На щастя, ми живемо в одному будинку, тож я знаю, де тебе шукати». Він простягнув квіти Солі. «Можна зайти?» Дівчина розгублено озирнулася. «Вибач, тут не прибрано», однак відчинила двері ширше, пропускаючи його всередину. Данило байдуже махнув рукою і прийшов до вікна. Соля поспішила за ним. «Я маю ще прийняти душ і перевдягтися», – тремтячим голосом промовила дівчина, коли він до неї наблизився. «Тож не знаю, чи є сенс тобі тут чекати, чи, може, краще на дворі. Боїшся мене?» «Я? Чого мені боятися?» Відстань між ними зменшилася до кількох сантиметрів, що напружувало Соломію. Чоловік не відводив погляду від її очей. Потім обійняв, притиснув до себе і зарився носом у волосся. «Ти пахнеш шоколадом». Данило провів рукою по її щоці. Пальцем заклав пасмо волосся за її вухо. Соломія сіпнулася. Проте чоловік втримав її в обіймах. По спині Солі пробіг рій мурах. Спочатку стало холодно, а потім раптом жарко. Коліна підгиналися, хотілося втекти і водночас продовжувати його слухати. Він провів рукою по її спині і почав опускатися нижче. «Ми ж домовлялися!» – вигукнула дівчина і вискочила з обіймів. «Не знаю, з ким ти там домовлялася», – засміявся чоловік. «Я просто втрачаю голову поруч з тобою». Щоки Соломії спалахнули. Вона насупилася і показала рукою на двері. «Буде краще, якщо ти почекаєш мене за столиком під парасолькою». «Як скажеш», – зітхнув Даня. «Не знаю, кому від того краще, але твоє слово – закон». Він підняв долоні вгору, ніби промовляючи «здаюсь, твоя взяла», і попрямував на двір. Соля закрила двері і притиснулася до них спиною. «А це не такий легкий тиждень буде, як я думала». Вона побігла у ванну кімнату. На екрані її телефону висвітилося повідомлення від Тимофія. «Прилітаю до Парижу завтра. Зміг взяти відпустку. Це чудова можливість нам провести час разом». «Куди ти мене везеш?» – допитувалася Соля у Дані через годину після його візиту до кімнати. Вона висунула руку у відкрите вікно, насолоджуючись прохолодним вітерцем і яскравим сонцем. «Побачиш, ти маєш впізнати це місце. Туди мріють потрапити всі». На її подив Данило не поїхав до Парижу. «Ти знаєш, що це як мінімум підозріло?» – прошепотіла дівчина, уважно дивлячись на Данила. «Так роблять серійні маньяки та вбивці. Викрадають дівчат і вивозять їх за місто, а потім їх роками шукає поліція, поки не знаходять рештки десь у канаві». «Ти передивилася поліцейських серіалів?» – усміхнувся чоловік. «На тебе справить приємне враження те, що ти побачиш. Я впевнений». «Діснейленд?» – ошелешено прошепотіла дівчина, поки Данило паркувався. «Ти привіз мене в Діснейленд? Тобі подобається?» «Питаєш? Та це ж мрія мого дитинства». Вона вискочила з машини, щасливо озираючись. На всілякий випадок протерла очі, щоб впевнитися, що це не сон.
Біля каси стояло чоловік 70, не менше. Соня похнюпилася. Витрачати години на стояння в черзі не хотілося. Даня вийняв 2 квитки з внутрішньої кишені куртки і підморгнув їй. Замовив онлайн. Знав, що ти не захочеш чекати. Повірити не можу. Діснейленд, знов захоплено прошепотіла дівчина, і вони пройшли до парку розваг. На її подив, дорослих там було не менше, ніж дітей. То тут, то там вона чула українську мову, що здивувало її ще більше. «Хочеш відчути справжній адреналін?» Даня змовницьки на неї поглянув, обійняв за плечі і повів центральною вулицею парка. «Це ти про американські гірки?» «Ні. Є дещо цікавіше. Старий покинутий готель». Вони підійшли до будівлі, яка й справді виглядала покинутою та занедбаною. Облізлі стіни, в деяких вікнах не було скла, із них стирчали фіранки. Дерев'яні, місцями пошкоджені ставні, чи то від вітру, чи від витівок привидів, час від часу відкривалися і закривалися, голосно стукаючи. «Це старий готель, побудований в 1950 році», – пролунав голос збоку. Соля з Данею повернулися і побачили гіда, одягнутого у форму швейцара. Він виструнчився перед невеликою групою людей, рукою показуючи на будівлю. Колись він мав популярність. Номери були замовлені на місяць вперед. Тут зупинялися шановані люди – політики, співаки, вчені, та однієї ночі всі постояльці в готелі зникли. Він понизив голос майже до шепоту. Всі до одного. Поліція довго розслідувала цю справу, та ніяких зачіпок вони не знайшли. Прошу всередину. Чоловік розгладив поле червоної уніформи, поправив головний убір і завів групу до будинку. Соля з Данею поспішили за ними. Вони зайшли до зали, яка мала бути рецепцією. Невеличка стійка й стіл пустували. Подивіться на ці стіни, меблі, палери. Все залишилося таким, як в ту ніч. Соля озирнулася. Атмосфера дійсно була моторошною. Старі вицвілі шпалери, важкі червоні штори, старий телевізор висів на стіні і весь час шипів, уривками показуючи новини. Бордового кольору диван з потертою поверхнею стояв у кутку. «Цей телефон іноді дзвонить», – швейцар показав пальцем на старий апарат, на якому треба було крутити цифри. «Але коли ми беремо слухавку, ніхто не відповідає. І це доводить до сказу наших співробітників. Люди постійно звільняються, а ті, що приходять замість них, також скоро йдуть від нас». Він обвів кімнату рукою. З тієї самої ночі тут ніхто нічого не чіпав. Кажуть, що у готелі водяться привиди, які час від часу відчиняють і зачиняють вікна, двері та проганяють сторонніх. Відвідувачі парку насторожено мовчали. І хоч всі розуміли, що це лише атракціон, виникало відчуття, що з цим будинком і правда щось було не так. Соля вхопила Даню за руку на всякий випадок. «А зараз ви маєте пройти до ліфта і зайняти свої місця», – промовив гід. «Він відвезе вас на 9-й поверх, де ви детальніше роздивитеся оздоблення кімнат, яке було в 50-х». Люди підозріливо поглянули на нього, потім одне на одного і нехотя попрямували далі. Коли дверцята відчинилися, погляду Солі відкрився найдивніший ліфт з усіх, які вона коли-небудь бачила. Він був розміром з невеличку кімнату. Всередині стояли крісла в 3 ряди, схожі на ті, що бувають на стадіоні. «Раджу взятися руками за сидіння», – прошепотів Даня їй на вухо, коли вони сіли. Вона слухняно виконала його пораду, стикнувшись з глузливим поглядом бородатого чоловіка, який всівся попереду. Наступної миті ліфт з величезною швидкістю помчав наверх. Люди почали верещати. Голосніше за всіх кричав той самий бородатий чоловік. Соля мовчала.
Вся її увага була зосереджена на тому, щоб триматися за край сидіння. Ліфт зупинився. Пасажири затамували подих, двері відчинилися. Їхньому погляду відкрився прохід з покритою килимом підлогою і світлом у кінці коридору, що блимало. На тумбочці біля дверей стояв букет засохлих квітів. Світло в ліфті також замиготіло. Люди стривожено поглядали один на одного. Раптом двері з гуркотом закрилися, і ліфт почав падати з величезною швидкістю. Пасажири піднялися в повітря на кілька сантиметрів над своїми кріслами і перелякано заверещали. «Даня!» – закричала Соля. Однією рукою вона вхопилася за сидіння, а іншою увіп'ялася в плече чоловіка. Тим часом ліфт різко зупинився. «Перший поверх?» – полегшено видихнула Соля. Данило з посмішкою похитав головою. Цього разу двері навіть не відчинилися. Ліфт знову помчав наверх, а потім знову вниз. Люди зітхали, охали і кричали. Це безумство повторилося ще кілька разів, поки відвідувачам дозволили покинути атракціон. «Чому ти не попередив?» – запитала Соля, коли вийшла з готелю. Її коліна підгиналися, ноги трусилися. Проте відчувала вона не страх, а щось інше. Адреналін? Хотілося сміятися і плакати одночасно. Не сподобалось? Навпаки, очі дівчини блищали. Куди далі? Морозиво будеш? Полуничне. Соля кивнула. Саме морозива і особливо полуничного їй зараз хотілося. Замить чоловік повернувся з 2 ріжками. «А знаєш що?» – запитав Данило, обнімаючи Солю за плечі. «Що?» – дівчина підняла до нього обличчя. «Ти мені ще більше подобаєшся, ніж учора. Набагато сильніше. Значно сильніше? Вдвічі сильніше». Він нахилився і доторкнувся губами до її губ. Ніжно, без натиску. І відразу відсторонився, цмокнув її в ніс і повів далі. «Ну от уяви, якщо залишишся тут. Будемо кожні вихідні з тобою приїздити в Діснейленд». «Ми говорили лише про тиждень», – заперечила Соля. «Побачимо. Побудемо піратами», – підморгнув їй Данило. За хвилину вони підійшли до дерев'яного корабля, на якому бігали й верещали діти. «Давай просто подивимось. Хай собі бігають», – запропонувала Соля. «Колись своїх сюди приведемо». «Перестань», – дівчина почервоніла. Вони відвідали ще лабіринт з країни чудес Аліси, кілька локацій з відомих дитячих мультиків, місця з Пітером Пеном, Білосніжкою і 7 гномами, замок зі сплячої красуні, чаювання в країні чудес з божевільним капелюшником і навіть покаталися на американських гірках. «Пропоную повернутися сюди завтра, а зараз поїхати десь повечеряти», – сказав Данило, коли на дворі вже почало сіріти. Соля з радістю погодилася, бо її шлунок вже почав бунтувати і вимагати з'їсти хоч щось. Вони підійшли до машини, і Соля озирнулася. Сонце сідало за обрій, розфарбовуючи його у всі відтінки рожевого. Від того здавалося, що парк був також розмальований в рожево-фіолетовий колір, місцями темно-синій. Дівчина глибоко вдихнула запах мрії, того іншого життя, яке раніше їй тільки снилося. Запах казки. Звідусіль долинав сміх дорослих і дітей. Дорослих було навіть більше. Та хто такі ці дорослі? Ті ж діти, які в дитинстві не мали іграшок, яких хотіли, солодощів, крадькома витріщалися у телевізор, коли йшли мультики від студії Дісней. І от тепер вони тут, вдовольняють свою внутрішню дитину. «Студія Дісней», – прошепотіла дівчина замріяно. Вона сіла в машину і повернулась до вікна. Подумала, що коли поїде звідси через тиждень, то буде часто згадувати саме це місце. Чи міг Даня спеціально привезти її до парку, знаючи про мрію дівчини працювати на студію Волта Діснея? Вона підозріливо поглянула на Данила.
Той невимушено вів авто і посміхався їй. Соля з сумом дивилася у бокове дзеркало, як віддаляється Діснейленд і легендарний замок. «Ти чого?» – занепокоєно запитав чоловік. «Якщо хочеш, будемо сюди кожного дня приїздити, якщо тобі так тут подобається». За годину вони вийшли з машини біля старовинної будівлі. «Лепрокоп», – прочитала Соля. «Що це за місце?» «О», – промовив Даня, – «я тобі розповім. І коли ти дізнаєшся, то більше ніколи не захочеш покидати Париж». Він хитро примружився. «Але спочатку зайдімо і щось замовимо, бо я просто вмираю з голоду». Він відкрив двері, пропускаючи Солю всередину. «Це що?» – показала вона пальцем на вітрину. «А це, моя люба, капелюх Наполеона. Колись, коли він був ще невідомим бідним солдатом, то розплатився цим капелюхом за вечерю, сказавши, що колись він буде коштувати дорожче, ніж усе кафе. «Справді?» – сплеснула в долоні Соломія. «Тут, мабуть, столик треба за місяць замовляти». «Ти права. Але не для того, хто робить фото для їхнього сайту і меню». Біля входу їх зустрів офіціант. Він кивнув Данилу і провів пару на другий поверх. Піднімаючись сходами, дівчина заворожено роздивлялася строкатий килим під ногами, стіни пофарбовані в червоний колір та старовинні картини. На другому поверсі стояли столики з білими скатертями та червоними диванчиками, заповненими людьми. Скляні люстри сяяли, освітлюючи приміщення м'яким теплим світлом. Вони пройшли до столика біля вікна. «Це найстаріше кафе в Парижі. Відкрите у 1684 році», – промовив Данило, підсовуючи меню Солі. «Вибирай, що хочеш», – додав, коли помітив перелякане обличчя дівчини. «Я не голодна», – випалила вона, побачивши ціни. Та шлунок забурчав так сильно, що спростував її слова. «І тут все одно французькою. Я нічого не розумію». «Тоді дозволь зробити вибір за тебе. Довіришся моєму смаку?» Дівчина кивнула. Коли офіціант відійшов від їхнього столика, Даня пояснив. «Я замовив нам фірмовий цибульний суп, тости з авокадо і перепелиними яйцями, а на солодке Наполеон, крем-брюле і каву. Чи, може, ти хочеш випити вина?» «Ні». Соля підняла руку. «Поруч з тобою я цей тиждень не питиму». «Мудре рішення», – Данило розсміявся. Нарешті принесли замовлення. Соля накинулася на їжу і вже через кілька хвилин перейшла до солодкого. Вона закочувала очі від задоволення і зітхала. «О, Боже!» – нарешті змогла сказати. «Нічого смачнішого в житті не куштувала. Як вони це роблять? Воно на смак, як солодка хмаринка». Даня з посмішкою спостерігав, як Соля уплітала десерт. «Лише заради цього слід було привезти тебе в це місце». Коли вони виходили, офіціант підморгнув Данилу. Сита й задоволена Соля сиділа на передньому сидінні авто, розглядаючи нічний Париж. Вони виїхали за місто. Це був один з найщасливіших днів в її житті. Париж, Діснейленд, кафе «Прокоп». Вона спробувала згадати, коли ходила кудись з Тимофієм. Здається, кілька місяців тому вони все ж відвідали кафе у центрі міста. Проте це не була заслуга Тимофія. Їхня знайома святкувала день народження. Зазвичай вони проводили вечори вдома. Вдень вона малювала, а ввечері готувала і вислуховувала докори. Її життя ніколи не було таким яскравим і багатим на пригоди, як зараз. Авто зупинилося перед входом до маєтку. Галявина була заставлена стільцями. «Що це?» – здивувалася дівчина. «Завтра відбудеться репетиція весілля. Ніколи не розумів, навіщо це. Але тут так заведено. Підеш разом зі мною?» Вона завагалася, але кивнула. «Тоді побачимося завтра?» Дівчина взялася за ручку, щоб вийти з машини. «Почекай, Соля, ти подобаєшся мені». Він схилився до неї, ніжно торкнувся рукою її обличчя і поцілував. «Побачимося завтра», – відсторонилася Соля. Не чекаючи на Данила, вона поспішила до будинку, зайшла до своєї кімнати і врешті змогла видихнути.
Після душу Соломія закуталася в халат і залізла у м'яку постіль. Щаслива й виснажена, вона за хвилину заснула. На її телефон прийшло повідомлення: «Завтра вранці прилітаю. Пиши адресу». Любовний роман на каналі аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 8. Соля прокинулася від вібрування телефону над вухом. «Ну нарешті!» – пролунав у слухавці роздратований голос Тимофія. «Солю, ну ти як завжди. Ти де?» «Як де?» – здивувалася дівчина. «В Парижі». «Де саме в Парижі? Кажи адресу. Я на таксі зараз приїду. Ти що, моє повідомлення не читала?» «Повідомлення?» Соля розгублено почесала вухо. «От тому я й не хотів тебе відпускати. Ти абсолютно незібрана, забудькувата та нетямуща», – сказав він тоном суворого вчителя. «Іди спитай адресу у своєї подружки і напиши мені, я буду чекати». Соля поклала слухавку. Її руки тремтіли. Спочатку їй стало холодно, потім жарко, щоки палали, серце калаталося від тривоги. Що буде, коли він побачить Данила? Але ж вона нічого поганого не зробила, так? Дівчина встала з дивану і слухняно попрямувала до кімнати подруги, щоб дізнатися адресу маєтку. «Що?» – здивувалася Лада. «Якого хріна, Солю? Я його сюди не запрошувала. Ладочко, ну я ж не можу йому відмовити», – винувато поглянула на неї Соломія. «Він вже приїхав. Не залишати ж його в аеропорту». «А я б залишила», – знизала плечима Лада. «Він цього заслуговує. Дай телефон, я сама йому напишу». Вона підняла очі на Солю. «А як же Даня?» «А що, Даня? Між нами нічого не було. Поцілунок у машині – це, по-твоєму, нічого? Я бачила вас вчора у вікно». Соля почервоніла і втупилася в підлогу. «Пиши адресу». Вона й сама сумнівалася, чи варто говорити адресу Тимофію. Але хіба вона могла не сказати? Офіційно він поки що був її хлопцем. З важким серцем Соломія пішла збиратися, щоб зустріти Тимофія. «Вже їду». Прийшло повідомлення на телефон. «Зараз. Він приїде зараз». Соля міряла кроками кімнату, намагаючись заспокоїтися. Її роздирали відчуття радості від того, що вона побачить Тіму, і водночас тривога. Що буде, як Тіма з Данею зустрінуться? О Боже! Неодмінно станеться щось погане. Ну навіщо він приїхав? Коли у двері постукали, Соля підстрибнула на місці від несподіванки. Ні, це не може бути Тимофій. Ще зарано. Вона відкрила двері і застогнала від відчаю. На порозі стояв Даня з букетом півоній. «Я помітив, що ти любиш ці квіти. Хотів зробити тобі приємно. Даня, мій хлопець приїхав. За півгодини буде тут. Наша з тобою домовленість скасовується». «В якому сенсі скасовується?» Данило ошелешено поглянув на Соломію. Дівчина спробувала закрити двері, та чоловік встигнув просунути ногу в прохід. «Я не піду, поки ти мені все не поясниш». «Тут нічого пояснювати. Тіма взяв відпустку, щоб приїхати до мене в Париж і провести час разом. Він буде тут до весілля Марії. Тож наш з тобою тиждень скасовується». Вона відвернулася. «Перший раз бачу, щоб так радісно зустрічали коханого хлопця», – глузливо сказав Данило. Він продовжував стояти у дверях і похмуро дивився на дівчину. «Тобі самій не дивна власна реакція? Що ти знаєш про стосунки? В тебе самого вони коли-небудь продовжувалися довше місяця?» Соля повернулася. Проте Данила там вже не було, лиш букет півоній лежав в коридорі на підлозі. Очі Солі підозріло заблищали. «Не плач, не плач», – вмовляла вона себе, піднімаючи квіти. «Все на краще. Я виходжу заміж за чоловіка, освідчення від якого чекала 10 років. А тут лиш кілька днів знайомства». Вона стояла біля вікна і чекала. Хвилини тягнулися повільно.
Соломія поглядала на годинник і кусала губи. Нарешті дівчина побачила машину таксі, яка заїжджала у двір. Соля вийшла з маєтку, якраз коли Тимофій виходив з машини. Він розплатився з таксистом і лише після цього звернув увагу на дівчину. «Ну, привіт, зайчик. А непогано ти влаштувалася», – він озирнувся. «Недарма не хотіла повертатися». Він обняв дівчину, міцно притиснув до себе. «Щось з тобою не так», – підозріливо промовив, оглядаючи Солю з ніг до голови. «Ти ніби змінилася. А де обручка?» Чоловік насупився. Я боялася її загубити», – пролопотіла Соля перелякано. «Тому зняла». «А, це правильно. Вона не дешева. Ну що ж, веди до кімнати. Треба речі закинути». Соля слухняно попрямувала до будинку. На мить їй здалося, що фіранки у кімнаті Дані ворухнулися, та вона не була впевнена. «Солю, я б не відмовився від якоїсь їжі. Є в цьому будинку кухня?» Тимофій розлігся на ліжку у кімнаті Солі. «Будь добра, зайчику, принеси щось. Ну або зроби хоч яєчню. Ти її готуєш добре. З дороги голодний дуже». Соломія здивовано почесала вушко. Правду сказати, за 4 дні вона ні разу на кухні так і не побувала. Весь час вони з Данею їздили обідати та вечеряти до Парижу. Дівчина згадала кафе «Прокоп» зі смачнючим Наполеоном і посміхнулася. «Солю, я їсти хочу», – роздратовано повторив Тимофій. «Чого посміхаєшся?» «Ні, не зважай. Зараз щось принесу». Вона вийшла з кімнати, видихнула, спустилася сходами вниз. Так, кухня має бути десь зліва. За вітальнею і справді розташовувалася кухня. Соля заглянула до холодильника, розмірковуючи, що можна взяти для Тіми. «Крадеш продукти в домі?» – пролунав голос позаду. Дівчина підскочила на місці, різко розвернулася. Біля входу стояв Данило. «А тобі шматок сира з хлібом шкода? Якщо це тому мужику, що зараз стерчить у тебе в кімнаті, то шкода. Поклади на місце. Хай йде сам собі купує їжу». «Це не твій холодильник», – огризнулася дівчина. «Та й будинок це також не твій». Ігноруючи похмурий погляд Данила, вона набрала у тарілку сира, кілька шматків хліба, огірок і помідор. «Я пройду?» Чоловік відійшов в сторону, продовжуючи невдоволено поглядати на неї. «Навіть яєчню не зробила», – зітхнув Тимофій, доїдаючи бутерброд з сиром і огірком. «Після весілля це має змінитися. Тобі треба серйозно попрацювати над навичками куховарства. Одне діло я терплю, а як діти підуть? Ти їх також бутербродами з сиром годуватимеш?» Він поставив пусту тарілку на столик і поклав руки під голову. «Все-таки я за тобою скучив. Поки ти не поїхала, навіть не думав, що мені аж так тебе не вистачатиме. Іди сюди». Соля на мить завагалася, потім лягла поруч. Тіма обняв її й пригорнув до себе. «Це я вперше виїхав за кордон. Раніше навіть не хотілося. А за тобою, бач, поїхав. Значить, і правда ти для мене багато значиш». Він сказав це, ніби сам здивувався. «Посплю трішки». Втомився з дороги. Тимофій поклав голову на плече Солі і закрив очі. Дівчина задумалася. А чи поїхала б вона зараз в іншу країну заради Тіми? А заради Дані? Аудіокниги українською про кохання на каналі Аудіокниги українською книги Рада Лія. Розділ 9. Соля відкрила очі. Було темно. Вона обережно потягнулася до смартфона, щоб не розбудити Тимофія. На годиннику показувало 10:50 вечора. Спати не хотілося. Вона встала з ліжка, тихо вийшла з кімнати. В коридорі лампа не горіла. Мабуть, вже всі сплять. Увімкнула ліхтарик на телефоні. «І куди це ти зібралася?» – раптом пролунало збоку.
Соля перелякано підскочила на місці, присвітила ліхтариком вбік. Біля сходів стояв Даня, одягнений в кенгурушку й спортивні штани. На підлозі біля нього лежала сумка, набита речами. «Просто прогулююся. А ти що, переслідуєш мене?» «Дуже треба», – пирхнув чоловік. «Пішли, щось покажу». Данило схопив її за руку і поволік за собою. «Куди ти мене тягнеш? Відпусти негайно». «Ти маєш це побачити», – вперто промовив. Він приклав палець до губ. «Не галасуй, ще розбудиш когось». «Ти з глузду з'їхав? В мене в кімнаті спить мій хлопець. Що буде, як він прокинеться? Не думав про це? Скажеш, що вийшла в туалет. Будинок величезний. Солю, повір, ти захочеш це побачити». Дівчина перестала опиратися. Вони вийшли з будинку, як два крадії, безшумно рухаючись у темряві. Данило на мить зупинився. Дістав з сумки шкіряну куртку і простягнув Солі. «Мені не холодно». «Там буде холодно». Він підійшов до дівчини і накинув куртку їй на плечі. «Вдягнися. Зараз же». Замить вони сіли в авто Данила і виїхали з двору. «Повірити не можу, що погодилася на це», – прошепотіла Соломія. Вона виглянула у вікно і завмерла, поглянувши вгору. «Ніколи не бачила такого прекрасного зіркового неба. Є легенда», – промовив Даня, не відводячи погляду від дороги, «що ми звідти», – він показав пальцем вгору, «з Оріона чи Плеяд. І того нас так туди тягне. Не помічала? Люди завжди дивляться в небо. Коли моляться, коли бояться, коли мріють, особливо коли мріють. Так ніби ми залишили там щось особливе, ніби там наш дім. А ти романтик. Ще й який. І ти теж, хіба ні? То куди ми їдемо?» Соломія проігнорувала його запитання. «Підглядати за вічністю, Соля. Дивитися на всесвіт». «Зрозуміло». Страх і тривога кудись поділися. Здавалося, що вона зараз робить найправильнішу річ у світі. За кілька хвилин вони зупинилися посеред поля. «Приїхали». Даня вийшов з машини, дістав сумку з заднього сидіння, витягнув з неї телескоп і почав встановлювати недалеко від авто. «Ми приїхали на зірки дивитися?» – здивувалася Соля. «Не тільки дивитися, а й фотографувати. Солю, дівчинко, витягни, будь ласка, ковдру з багажника і принеси її сюди. Хочеш подивитися?» «Так, будь ласка». Соля кинула ковдру на траву і підійшла ближче. Він притягнув її до себе і став позаду. «Дивись уважно. Можливо, десь там наш дім. З чого ти взяв, що у нас з тобою спільний дім?» – пирхнула дівчина. «Як гарно! Які яскраві, глибокі кольори. Спокій, краса. Хочеш їх намалювати?» «Я не взяла олівці. Я сфотографую зірки для тебе. Ти зможеш намалювати їх пізніше». «Дякую», – промовила дівчина вголос. Про себе ж подумала, що не наважиться малювати навіть у себе в кімнаті, бо ж Тимофій буде дорікати та критикувати її. «Потанцюємо? В нас немає музики». Данило посміхнувся. «А телефон мені навіщо?» «Це Тім Галахер. Lost Without You». Він обійняв Солю за талію. «Ти не можеш мені відмовити. Якщо ти виходиш заміж за іншого, маєш хоча б потанцювати зі мною, залишити спогади». Соля притиснулася до Данила. «Я не хочу бути спогадом. Я хочу просто бути». Їй було тепло і затишно поруч з ним. Ніяких тривог, проблем і виборів, які руйнують її життя. Вона просто є і просто зараз. І нічого більше не має значення. «Каву будеш?» Чоловік відпустив її з обіймів і дістав термос з сумки. Соля кивнула. «І часто ти приїздиш сюди на зірки дивитися?» «Доволі часто. Після розлучення почав, щоб спустити пар. А зараз просто подобається споглядати цю красу. Мені це завжди нагадує про швидкоплинність людського життя порівняно з Всесвітом і всім, що в ньому є». «Ти не розповідав, що був одружений?» «Ти не питала». Чоловік насупився, простягнув чашку з кавою. «Чому ти з Тимофієм?» «А чому люди бувають разом? У нас стосунки. Він зробив мені пропозицію,
В нас є плани на майбутнє. Щось довго він дозрівав для планів. Кожному потрібен свій час. Зате тепер ми будемо все життя разом. Він до мене звик і вже не зможе без мене. Звичка не дорівнює коханню, зауважив Данило. І якщо у чоловіка справді є плани на дівчину, зазвичай він не чекає 10 років. Пробач. Ти просто злишся, що в мене є хлопець. Звичайно, що злюсь. Але крім цього, я переживаю за тебе. Солю, ти не будеш з ним щаслива. Це не тобі вирішувати. Нам вже час повертатися. Дівчина демонстративно підійшла до авто. Як скажеш. Данило кивнув. Він зібрав телескоп і всі інші речі назад до сумки. Закинув її на заднє сидіння. Соля вже сиділа у машині, відвернувшись до вікна. Дорогу до маєтку вони мовчали. «Послухай, це ти послухай», – гнівно сказала Соля, коли чоловік припаркував авто. «Те, що ми з тобою раз поцілувалися, не дає тобі права паскудити мої стосунки. Я не намагався». «Намагався. Ти хочеш сказати, що Тимофій не поважає, не любить і не цінує мене, але це не так. Я бачу. Не іронізуй. І взагалі не лізь в мої стосунки. Між нами нічого немає. Зрозумів?» Вона вийшла з машини і швидко попрямувала до входу. Данило також вийшов з авто. Цієї миті двері відчинилися, і на порозі з'явився заспаний Тимофій. Він здивовано поглянув на Солю, потім на Даню і насупився. «А що тут відбувається? Ти де була?» «Я просто гуляла». «Вночі?» Обличчя Тимофія напружилося, очі звузилися. «Хто цей чоловік? Це ти через нього не хотіла повертатися з Парижа?» Він схопив Солю за руку вище ліктя. «Пішли поговоримо. Не чіпай її. А то що? Ти взагалі не лізь. Це моя дівчина, майбутня дружина. Хоча це вже під питанням». Соля почервоніла від сорому і приниження. Вона спробувала вирвати руку, проте Тимофій міцно тримав її. Несподівано Данило опинився поруч і вдарив в обличчя Тимофія. Той впав на землю. Потім швидко піднявся на ноги і кинувся на Данила. Соля заверещала. В будинку увімкнули світло. В одному з вікон з'явилася занепокоєна постать Марії. «Що тут відбувається? Данило, що то за чоловік? Вибачте, це мій хлопець», – прошепотіла Соля. «Вибачте, це мій колишній хлопець». На мить бійка припинилася. Обидва чоловіки ошелешено поглянули на Соломію.